тут як в писанні і в святому, тут не можна нічого ні додати, ні відняти, от і взагалі краще не чіпати. Люди, всі лікарні повинні бути збудованими і працювати так, нібито вони є інфекційними. Це катастрофа світового масштабу. Регретуєм, як співала Едіт Піаф. Я ні про що не шкодую. Умовно. Вірус, є більша ймовірність заразитися в закладах громадського харчування, менша в, там, на базарі. Я зараз я не уточнюю. Небезпечнішим є тісний контакт, де люди знаходяться в великій кількості в одному приміщенні, де вони багато говорять, там, я не знаю, співають все, що завгодно, приміщення не провітрюється. Відповідно, там ймовірність заразитися більша. У випадку покупки картоплі на базарі ймовірність мінімальна або її взагалі нема. Не думаю, що для української спільноти є настільки характерними коливання, соціальна активність громадян, настільки є залежною від там вихідного і невихідного дня. Я не впевнений. Тобто теоретично можна припустити, що якби ми спостерігали, що на вихідних відбуваються, тобто українці роблять щось таке, що вони от сукупчуються, знаходяться без масок в закритих приміщеннях, там, чим би вони там не займалися, якби ця тенденція була значимою для розповсюдження вірусу, тоді це було б логічно. Тобто вводити обмеження саме на вихідні дні, бо саме вихідні дні були би фактором ризику. Перше, таких досліджень нема, їх ніхто не проводив, не досліджував, це невідомо. Друге, інтуїтивно на око, ну це не так. Тобто ми, дивлячись на спосіб життя співгромадян, ми бачимо, що таких от тенденцій явних не спостерігається. Тому не варто очікувати від карантину вихідного дня якихось суттєвого зменшення рівня захворюваності. Логічно закривати, тобто чи обмежувати ті види діяльності, де рівень передачі вірусу є високий, та вводити компенсації власникам цього бізнесу. От в тих випадках, де ті види діяльності, які не супроводжуються ризиком високим передачі інфекції, вони мають працювати, які працювали раніше. Ми вводимо запобіжники там, де ймовірність висока. Там, де ймовірність невисока, ми їх не вводимо. Там, де ймовірність висока, то в барі є небезпека це зробити. В понеділок, вівторок, в середу, в четвер і в п'ятницю. Тобто, ні, п'ятничний бар. От ось це характерне місце. Ми ж розуміємо це. Рада виділила з бюджету 60 мільярдів гривень. 60 мільярдів – це дуже багато. Це дуже багато. Не йдуть до місця призначення. Це фантастична сума. І логічно, з березня мали всі шанси ними розпоряджатися обґрунтовано і ефективно. І, звичайно, таких сум, власне, які б суми не були, тобто таких сум достатньо для підтримки малого і середнього бізнесу. Карантин вихідного дня не працюватиме. Скільки б то не було значимого зниження рівня захворюваності, ми спостерігати не будемо. З наукової точки зору, доречно вводити обмеження на певні види діяльності, які супроводжуються високим ризиком передачі інфекції та компенсації власникам цього бізнесу.
Ті види діяльності, які не супроводжуються високим ризиком, треба залишати працювати без змін. Це точка зору медична. Є ще точка зору, я не знаю, як це сказати, організаційна чи більше з точки зору влади. Треба розуміти, що карантин не лікує нас від вірусу. Тобто ми карантином, карантин це не є пожертва якомусь божеству коронавірусному, ось ми на карантині побули і коронавірус змилостивився. Це так не працює. Карантин – це виграш часу для того, щоб. І ось цей момент для того, щоб, він важливий. Якщо ми вводимо карантин вихідного дня, обідньої перерви, чи який хочете ще карантин, то ми це повинні зробити заради чого? Оце головне питання, яке треба ставити. Щоб і що вводиться карантин? Щоб зменшити навантаження на лікарні, не допустити їхнього критичного перевантаження, не допустити лавиноподібного зростання кількості пацієнтів і тим самим встигнути ці лікарні підготувати. Умовно, провести кисень туди, туди і туди і туди. Умовно, мобілізувати в той чи інший організаційний спосіб, мобілізувати лікарів, анестезисток, анестезіологів, медсестер, молодший медперсонал. Інший варіант, що би що. Ми оголошуємо карантин там в березні для того, щоб підготувати систему тестування і виявлення. Уявіть собі, березень, ці там 4 людини, всі, з ким вони контактують, обстежуються і ізолюються. Всі проходять кількаразове там тестування згідно рекомендацій, у них не виявляється коронавірус, ми їх виявляємо, знову ж таки ізолюємо, і він не розповсюджується. Карантин березневий міг би бути використаний для того, щоб налагодити мережу тестування в країні, підготувати лабораторії, підготувати систему, порядок виявлення і спостереження за контактними особами. Тоді кожен наступний пацієнт, який захворює, всі його контакти, з ким він міг контактувати, вони обстежуються. Майже всі, настільки, наскільки це можливо зробити сумлінно, контакти всі обстежуються, так само ізолюються, лікуються, і темпи розповсюдження захворювання суттєво знижуються завдяки цьому. Отже, карантин може бути використаний для підготовки лікарень. Карантин може бути використаний для підготовки мережі тестування, посилення лабораторій. Тобто це завжди лише виграш часу для того, щоб підготувати систему охорони здоров'я. В даному випадку, коли карантин використовується лише вихідного дня, умовно, неефективна форма цього карантину, коли під час цього карантину він нам не дає жодного відчутного виграшу, жодного суттєвого послаблення. І головне, що уряд як не робив, так і не робить значимих видимих зусиль для підготовки медичної системи, це позбавлено будь-якого сенсу. Окрім, це вже оціночне, оголосити неефективний карантин, знати, що люди його не будуть дотримуватися через його безглуздість, і потім спихнути все на людей. Сказати, ага, бачите, от не захотіли, ось, а ми пропонували, а от ви не носили маски, значить це все із-за вас. Тобто це оціночне, я не думаю, я сподіваюся, що це не так. Я сподіваюся, що це не піар-хід. Ми робимо хоча б щось. Жодного сумніву в цьому немає. Жодного сумніву немає, тому що ми маємо 5 тисяч хворих на добу і не робимо нічого. Не ми, тобто уряд, має 1000 і не робить нічого. Має березень, одиниці, і не робить нічого. Має все літо, як стрекоза і мураха, і не робить нічого. І тепер осінь і вибори. 1000 – нічого, 5000 – нічого. 7000 – нічого, 10000 – нічого, 12000. Карантин вихідного дня, тобто, давайте.
кинемо, тобто вірусу жертву принесемо. От карантин вихідного дня. Ну це абсурд. Тобто якщо нічого не робити, то буде і колапс, і все, що хочете, і гуманітарна катастрофа. Моє середовище притомних так званих доказових лікарів читає ті публікації, ті спостереження, які зараз є. От, і ми послуговуємося перевіреною інформацією, ми послуговуємося, ну, власне, медичною наукою. Я би утримувався від якихось прогнозів, тобто чим стане коронавірус для людства. Я не знаю, як було, тобто, ну, ми можемо почитати, як людство боролося з іспанкою 100 років тому. Можна почитати, як кияни боролися з чумою. Наприкінці 18 століття така була значима і був спалах. Тобто це, ну, цікаві, це цікаво почитати, цікаво, тобто, згадувати. Можна згадувати свіжі випадки боротьби там з пташиним, свинячим, якимось там ще грипом над відносно свіжими спалахами. Але як це конкретно на нас буде впливати? От, вакцина буде ефективна, не буде ефективна, коли вона з'явиться, не з'явиться, от скільки доз отримає Україна. От, це доволі, ну, ну, це цікаві розмови, але, тобто, це безперечно, ну, медицина взагалі найцікавіша з наук. От, але чи це має якесь практичне значення зараз? Можна говорити про вакцину. Вакцина – це ефективна штука, вакцинація працює. От, це хорошо, дуже радісно насправді, це дуже хороша новина, що вже не одна, але провідні світові виробники заявили про ефективність, про успішні випробовування. Mm-hmm. От, на перспективу для людства, тобто я дуже хочу чітко розрізняти, я боюся небезпеки відвертання уваги. Тобто давайте поговоримо про вакцину, яка буде в кращому випадку навесні. Але до весни нам треба ще дожити. І я тому навмисне акцентую увагу на тому, як дожити до весни. Бо на виробництво вакцини, на запуск вакцини ми не впливаємо, ми громадяни не впливаємо, ми лікарі зараз не впливаємо жодним чином. Ще для того, щоб вакцина потрапила на завод, почала випускатися, от ми на цьому етапі зараз, ми можемо порадіти за чужих вчених. Вже ми можемо, окей, ми можемо якось тиснути на уряд, вимагати від президента, тобто там не длубатися пальцем в носі, а укладати якісь угоди, домовлятися, виходити на переговори і говорити про вакцинацію. От, говорити про закупівлі там, чи про поставку вакцини, як вона там буде розповсюджуватися. Окей. От, але до того часу, як вакцина взагалі буде доступною, буде відвантажуватися, от, ну, нам з вами говорити, ну, про що? Ми поки що радіємо, що відбуваються дослідження і вони є ефективними. І так, на вакцину, людство, на рівні людства ми дуже-дуже-дуже сподіваємося. Якщо подивитися дані з відкритих джерел, то ці госпіталі були розгорнуті в березні в скандинавських країнах, у Великобританії, в Європі, в Азії, в Сполучених Штатах. І їхнє завантаження було нульовим. Ті системи, ну, я читав про там цивілізований, там про англосаксонський світ, їхні системи охорони здоров'я справлялися. Вони не були завантаженими. І звідси логічно, тобто, чекати критики. Та на що вони потрібні? Вон в усьому світі їх побудували, а вони не спрацювали. Це, тобто, перша хиба така щодо критики. Друге, наш північний, тобто, агресор, там у них є, в Петербурзі, зокрема, є негативний досвід використання такого госпіталю, бо він зроблений був так собі, на навесні, з субоптимальними умовами перебування пацієнтів. Тобто його нібито як зробили, але зробили погано. І там нарікали і пацієнти, і лікарі, які там були, на його роботу.
Ну, знову ж таки, я з Росії її важко аналізувати, бо там дуже важко дізнатися, що правда, що ні. Тому на росіян краще не дивитися взагалі. Тому може бути критика створення таких лікарень. В чому логіка їхнього створення? Перше, вони придумані для, власне, на випадок лавиноподібного зростання кількості пацієнтів. Коли пацієнтів будуть привозити і швидка допомога. Знаєте, це все одно, що говорити з пожежниками. Нащо вам такий там товстий шланг? Нащо вам така велика драбина? Ну, слухайте, ну це така, от, що 30 метрів, це така драбина треба. Оце ще вищий вертоліт попросить. Де ми, де вертоліт? Нащо вам вертоліт? Ну, є план Б. Тобто має бути план Б. Зараз, поки воно ось так, як воно йде, окей, нібито, ну, з горем пополам пацієнтів вдається прилаштувати в лікарні, хоча насправді ні. А тепер уявімо собі, що їх стає в рази більше. І ми повинні мати місце, куди пацієнтів покладуть. Це перше. Друге, це ось перший резон. Це місце, де завжди приймуть. І місце, де завжди приймуть, де не буде відмови, де завжди чекатимуть, це такі польові мобільні, тобто госпіталі, вони є зручнішими. Там, як в Лондоні, розгорнутий госпіталь на 5 тисяч ліжок. Тобто друга проблема. Це проблема, пов'язана з киснем. Лікарні, які зараз там героїчно МОЗ відкриває щодня, вони зазвичай киснем не обладнані, хто би там що не казав. І обладнання кисневими точками, прокладання кисневих ліній, ну, відбувалося зазвичай за рахунок місцевої влади, за рахунок самих лікарень, за рахунок пацієнтів, там якихось спонсорів. Але центральна влада не дуже доклалася. Лікарня без кисню, лікарня без апаратури кисневої, так загально скажемо, вона позбавлена сенсу. У випадку лавиноподібного зростання кількості пацієнтів, логістика кисню, кисневих станцій, чи там доставки, в тому чи іншому вигляді, доставки кисню до таких місць, до тимчасових госпіталів, вона буде простішою. Умовно, простіше кисень поставити одну потужну кисневу станцію, один якийсь блок, я не хочу вдаватися зараз в технічні подробиці, але забезпечити доставку кисню до такого, до виставкового центру простіше, аніж розвозити по 10 маленьких лікарнях, де цей кисень налагоджений з горем пополам, десь працює, десь ні. Тобто воно, здавалося, лікарня вже є, і в реанімації кисень точно є. Але мова зараз не про одного, не про 10 пацієнтів. Мова про 1000 пацієнтів, тобто в Києві за добу. От уявіть собі отакий кошмар. І от щоб цього кошмару не сталося, треба, щоб ці місця були. В таких лікарнях, ну, яким чином можна мобілізувати персонал? Умовно, знаючи просто інструменти роботи міністерства і уряду, можна доволі в простий спосіб мотивувати, в тому числі фінансово, лікарів, медсестер, допоміжний персонал працювати в таких лікарнях. Можна сказати, всі бажаючі, ось під цей прапор, ось тут збираємося. Такий режим роботи, такий режим проживання, така-то зарплатня. І люди охоче, тобто будуть, замість обіцянки, ми підвищимо за кожен трудодень вам на скількись процентів, тобто замість таких калькуляцій треба чітко сказати, є виділені кошти парламентом, уряд може взяти якийсь шматочок з тих 60 мільярдів і сказати, ось цей шматочок іде вам на зарплатню, у вас зарплатня, от стільки-то там десятків тисяч гривень ви отримуєте. І паперово ця робота доволі легко може бути організована.
у вас є відрядження, ви йдете з основного місця, вас не звільняють, ви йдете у відрядження на тиждень, на два, на три, наскільки зможете. Ми вам щотижня ми з вами розраховуємося, ось так, ось ваша зарплата, отут живете, ось тут харчуєтесь, отут працюєте. Все. Один варіант. Інший варіант – брати готовий, спрацьований колектив. Четвертий резон для утворення таких госпіталів – це, звичайно, не ковідні хворі. Тоді, коли на ковідну лікарню перетворюється умовно там 8-ма в Києві, або там 12-та, і припиняється будь-яка інша робота, страждають нековідні пацієнти. Якщо ми ковід не заповнюємо одну, другу, третю лікарню, заповнюємо ковідом, і пацієнти шукають, куди їм, тобто де їм полікувати там їхню пухлину. Тобто пухлину треба видаляти, опромінювати, от, проводити хіміотерапію, а кругом ковіду їм всі відмовляють. Так теж бути не повинно. Якщо ковід весь лягає в таку лікарню, відповідно, інші служби, інші лікарі можуть працювати і інші пацієнти можуть лікуватися. Оце чотири резони, навіщо такі лікарні потрібні. Звичайно, абсолютно. Планові на сьогодні, коли ми госпіталізуємо планового пацієнта, у нього є пухлина. Ну який план? Це пухлина, вона продовжує рости. От, її треба видаляти. Пацієнт не повинен через це страждати. Це, ну, в принципі, тобто, це, ну, те, навіщо ми, медики, існуємо. Тобто, треба, щоб людина не страждала. От, якою б не була ця хвороба. І навіть якщо це якась, ну, умовна, тобто, дрібничка, не буває дрібничок в здоров'ї. Це чиясь там грижа. От. Але він їх від грижі не повинен там, чи вона, страждати. Це страждання людські. Їх не повинно бути, люди. Не повинні люди страждати. І ні від пухлини, ні від грижі, тобто ні від якихось проблем, я не знаю, давайте щось придумаємо, але я навіть не можу придумати якусь пустякову хворобу, бо хвороба – це не є пустяк, це є страждання. Все, воно, страждання або є, або нема. Там немає більше або менше. Кому гірше з цією хворобою, так же не йдеться. Тому пацієнти з іншими захворюваннями – це також пацієнти, і їм теж треба допомагати. Якщо говорити про планові втручання, то обстежений і захищений персонал. Безпрецедентні заходи інфекційного контролю. Тут, як ніде більше, саме в лікарні. І нарешті, сам пацієнт обстежується, перш ніж бути госпіталізованим. Ми обстежуємо пацієнта і тільки тоді кладемо, тобто, обстежений персонал, обстежений пацієнт, безпрецедентні заходи інфекційного контролю, якраз планові втручання тут можуть відбуватися абсолютно безпечно. І так же всі роблять. Це ж ми, тобто, піти в бар і там заразитися – елементарно. Піти на планову операцію і заразитися – неможливо. Тому що всі якраз тут дуже уважні до цього, слідкують за цим, тестуються. От, і ми ж пацієнта, уявіть собі, ми сьогодні пацієнта госпіталізуємо, закриваємо в палаті, він здає тест, до ранку він є ізольований, тобто поки ми не отримаємо його негативний тест, він є ізольований у нас. І тільки тоді він потрапляє в операційну. Тобто схема є, порядок роботи з такими пацієнтами є абсолютно безпечні для нього. І так треба. Тому ні, звичайно, планові втручання не треба відміняти. Нашому птеляті дав вовка з'їсти. Тобто на сьогодні є проблема з організацією роботи українських лікарів. На сьогодні є проблема не в прийомі на роботу там, чи когось, якоїсь іноземної, там, лікарів без кордонів, чи когось іще. Тобто на сьогодні ви попробуєте передати апарат штучної вентиляції з однієї лікарні в іншу. От. І оце таке перше тестове завдання для уряду. Як зробити так, щоб апарати могли, там штучної вентиляції, або там киснева апаратура, давайте, щоб не говорити ШВЛ, бо це не зовсім коректно, щоб киснева апаратура могла перерозподілятися з тих місць, де вона поки що не потрібна, в ті місця, де вона потрібніша. А ну-ка! І так само зробити з персоналом всередині країни.
щоб можна було рекрутувати, тобто не зайнятих, щоб, як я казав, тобто, щоб можна було організувати відрядження добровольців до ковідних відділень без проблем. То хоча б от з цього почати. Розподіл коштів – це уряд. Перерозподіл, перекидки коштів зі статті на статтю це урядові рішення. Тобто треба розуміти, що це уряд. В тій системі, в якій працює сьогоднішня влада, це ж ви звикли до хорошого. Тобто не можна порівнювати МОЗ там Уляни Супрун і МОЗ Степанова, і так само Верховну Раду попереднього скликання і Верховну Раду теперішню. Бо на сьогодні депутати умовно, їхнє депутатство погоджувалося з керівництвом партії, тобто з президентом, з його найближчим оточенням, кожен міністр. Хоча цього не повинно бути. І це дуже неправильно, коли міністр проходить перед призначенням співбесіду у президента. Так не має бути. Міністр призначається Верховною Радою, можливо, там за поданням прем'єр-міністра, але не президента. Ми на сьогодні маємо оцей жахливий покруч вертикалізації влади. Ну, це я не хочу в ці політичні нюанси зараз вдаватися, але відповідно ми маємо ситуацію, коли Верховна Рада контрольована Офісом президента. І там залежна від нього в той чи інший спосіб, коли уряд контрольований і залежний від Офісу президента. І тому казати, що це є поганий Степан, тобто цар хороший, боярі погані – ні. Тобто ні. Тобто Степанов якраз тут не вирішує. Він є частиною уряду, і він піднімає руку і теж винен, без сумніву. Бо його рука піднімалася, він не заявив своє проти, він не сказав «ні, я не буду». Ну, тобто «ні, так не можна, ні, треба лікарні, ні, треба тестування, ні, треба, треба система охорони здоров'я». Його рука піднімалася, тому він також винен. Але це рішення урядові. Сказати, що президент не знав про такий розподіл коштів, ну теж наївно. Тому ми маємо справу, коли діюча влада це зробила абсолютно свідомо, і це питання не поганого міністра Степанова, це питання поганого уряду і Офісу президента. Це брехня. Це абсолютно, це нісенітниця. Тут треба знати цифри. Для цифр треба мати реальні дані, а ми їх не маємо. На сьогодні ми не маємо реальних цифр хворих на ковід. Їх приховують чи їх не відстежують? І те, і те. Є факти, де недобросовісного заповнення або свідомого заниження. Коли заповнюють цифри якісь, таблиці, надають дані недобросовісно, то помилитися можна і в той, і в той бік. Якщо помиляються тільки в бік заниження, то я скоріше схильний думати про те, що це є певне свідоме заниження. Менше з тим. А якщо сьогодні в якихось окремих областях черга матеріалу для тестування є більшою за добову спроможність лабораторії. Коли кілька тисяч зразків для ПЛР-тесту чекають в черзі, а лабораторія не справляється, говорити про об'єктивну оцінку захворюваності не доводиться взагалі. Є ще такі критерії, як відсоток позитивних тестів. Відсоток позитивних тестів має коливатися, тобто має бути в межах 5. Тобто це ідеально, якщо він до 5. Це значить, що ми так багато робимо тестів, що ми там з сотні пацієнтів, ось у нас 5, є позитивними. Це значить, що ми так багато обстежуємо і виявляємо практично всіх. В нашому випадку зараз відсоток є впевнений, там, впевнених там 30, залежно від дня, від тижня. Це значить, що ми ще от стільки не доробляємо.
А якщо ми ще от стільки не доробляємо, то ця кількість реально може бути вищою, якщо ми зробимо ще от стільки тестів. От тому ми не маємо реальної кількості пацієнтів, хворих на ковід. Ми не можемо поміряти летальність, смертність від коронавірусу, бо ми не знаємо, скільки хворих є реальної цифри, і ми не знаємо, скільки пацієнтів помирає від з позитивним тестом на ковід. Відповідно, кожен лікар чи кожна людина, яка скаже, що у нас смертність від ковід є така, ну вона або не розуміє, або маніпулює, або каже, додає приписку, виходячи з наявних даних. Але наявні дані, вони не є релевантні. Там треба обмовитися, це не був ПЛР-тест. Окей, це теж, наскільки цей крок ефективний з епідеміологічної точки зору? Наскільки, тобто, цей крок, він, наскільки це там просте рішення, ну, чи там, чи це знаєте, я не знаю, чому так Словаччина діяла. У нас є, ось це ми можемо зробити, будемо робити бодай те, що можемо. Чи це все-таки такий красивий популізм, такий, дивіться, ми всіх обстежили за два дні. От я молодець. Та. Я не знаю мотивів, чому так робилося. Звичайно, цей тест, ну, субоптимальний. І краще би було ПЛР-тестування. Тому це до таких, суто медично, до таких тотальних тестувань, ну, треба там треба з експертами спілкуватися, наскільки воно працює, не працює. І я би, ну, на широкий загал, ну, з обережністю це коментував. От я ніде не біжу і не кажу, а дивіться, як Словаччина, молодці. Тобто, окей, але вони щось роблять, мені невідомі мотиви, я не знаю контексту, в якому вони працюють, я не знаю результатів цього тестування. Філософія команди МОЗ, філософія команди Супрун, філософія, ну, якщо хочете, то наша з Уляною, з Павлом. Це передусім питання особистості. Особистість на першому місці. Особистість індивідуально, пацієнт як такий. На противагу системі. Лікар як одиниця. Лікар, особистість лікаря, а не лікарська система. В чому відмінність нашої поведінки? От і ми це ледь не кожного дня проговорювали. І це був, тобто, такий своєрідний компас, якщо хочете, от, при прийнятті рішення. В якому випадку виграватиме особистість? В якому випадку виграватиме і він індивідуально людина, тобто чи це пацієнт, чи це лікар? І той, і інший вимагає справедливості. Від влади. Від нас чекають пацієнти справедливості. Бо ви платите податки. Ви заплатили податки. Ви заплатили за медичну допомогу, за медичну послугу. І ви повинні її отримати. Ви громадянка України, власне, ви маєте повне право на збереження вашого життя та здоров'я. Лікар. Він працює, чи вона працює, і він повинен отримати зарплатню. Там, гідну якусь. Він повинен бути визнаним в суспільстві. Тобто ця філософія, вона в кожному дні роботи. В кожному дні роботи і міністерства, і лікарень. Ми ж не реформували систему охорони здоров'я. Ми її трансформували, виходячи з іншої філософії. Що треба пацієнту? Пацієнту треба мати телефон сімейного лікаря. Пацієнту треба мати лікаря, якому він довіряє. Не тому, до якого у нього тут ось отут цей. Бо це яка ваша адреса? Оце ваш лікар. Розумієте, нам з вами це здається нормальним, а це ненормально.
Ви отримуєте лікаря, який буде лікувати вас, ваших дітей, ваших близьких через те, що ви тут живете. Який там ваш номер будинку? Ага, 31 там А. Так, 31 А, це до там Мирослава Васильовича. Значить, оце ваш лікар. Чому так? Чому так? Бо це його вулиця, це його участок. Чого так? А я хочу до того. А ні, то не ваш. Ну так не може бути. Розумієте? Ну проста річ. Ви маєте як особистість, ви довіряєте своє здоров'я. Ви повинні своє здоров'я, ви довіряєте ось цьому лікарю. Це важливо, це врахувати. І від цього воно має йти. Далі. Лікар, котрого ви обрали, він працює, старається, він є максимально відкритий до вас, він вам допомагає, до нього йдуть пацієнти. Він не може отримувати таку уравніловку, тобто якусь смішну зарплату, так як і всі. Він повинен отримувати більше. Він повинен отримувати стільки, скільки він заробляє. З вашого боку, тобто кожне ваше бажання, кожне ваше страждання, кожна ваша потреба має бути задоволена вас як особистості. Лікарська справедливість полягає: більше працюєш, більше заробляєш. Це трансформується і на вторинну ланку. Лікарня, яка краще організована, лікарня, яка більше працює, лікарня, яка, куди ви приходите, де вам надають допомогу, лікарня, яка працює багато-багато, тобто справді багато пацієнтів лікує, вона не може просити милостиню. Вона повинна отримувати достатньо коштів і для зарплати, і для забезпечення медикаментів, і для устаткування. Це логічно. Ви заплатили ваші податки для того, щоб власне фінансувати допомогу вам. І гроші мали би йти за пацієнтом в ту лікарню. І лікарня вже на рівні лікарні. Лікарня більше працює, лікарі викладаються по повній. Вони повинні більше отримувати. Я наводив колись такий приклад. В районній лікарні Вінницької області є відділення хірургічне на 60 ліжок. 60 ліжок. Я сам порахував кількість операцій за рік. Руцями в журналі, отак, 1, 2, 3, 100 втручань. 60 ліжок, 7 хірургів по штату, 100 оперативних втручань за рік. Поділіть 100 на 7. Чи ви хочете, щоб хірург, який робить 12 операцій на рік, а це значить одне втручання на місяць, тобто, чи ви хочете... Це 60 ліжок. В той же час в Ужгороді лікарня на 40 ліжок, 5 хірургів, 1500 втручань за рік. І що цікаво, тобто грошей не вистачає і тим, і тим. Але ті отримують фінансування на 60 ліжок, а ті отримують фінансування на 40 ліжок. Розумієте? І це нелогічно абсолютно. Має бути профінансована втручання, має бути профінансована операція. І якщо там 1500 втручань робиться, то туди мають іти гроші для фінансування 1500 операцій. Якщо тут робиться 100 втручань, значить треба тут профінансувати 100 втручань, а не пустих ліжок. І друге питання, абсолютно логічне, це кваліфікації. Тобто це кваліфікації, це наскільки ці втручання, які там робляться, наскільки вони будуть зроблені добре. От. І ось це питання вже справедливості на рівні лікарень. Несправедливість фінансова, масштаби потоки грошей за межами, тобто за межами неофіційні потоки грошей, якийсь вплив, він є фінансовий, в тому числі він є такий великий, що він, звичайно, спротив лікарняни є фантастичний. Спротив так званих старих еліт є значний, і їм є що захищати. І державні кошти, і недержавні кошти, і якісь сірі, нечесні заробітки, масштаби колосальні, і звичайно, тобто система, ті, кому було добре,
ті, хто, кому було фінансово вигідно, ті, хто були, м'яко кажучи, добре забезпечені там правдами і неправдами за існування пострадянської цієї системи фінансування, звичайно, вони чинять спротив. І, звичайно, старі еліти, їм це не подобається і намагаються відкатати це і призупинити, і не поспішають, і впровадити якийсь там покруч так званої страхової медицини для того, щоб фінансові потоки залишити такими, якими вони були. Ну, виходить, що так, бачите, бо сталася біда, і левова частка пацієнтів, вони мають свого сімейного лікаря, їм є куди подзвонити, їм є до кого звернутися. Добре, а от... Там воно десь, тут багато коментарів можна давати, але є багато нюансів важливих, бо десь воно спрацьовує краще, десь гірше. Але воно принаймні є вже тепер. В яку б епоху ми не розглядали, в медицині, так чи інакше, гроші пацієнта приходять до лікаря. Колись це ось так, спасіба, доктор. Колись це у вас держава забирає і не додає вам зарплати, а лікарю платить зарплату по-совєцьки. Колись по-американськи ви платите страховій компанії, страхова компанія мені відшкодовує. Колись, як в Британії, ви платите податки в Національну службу здоров'я, Національна служба здоров'я платить лікарні. Ми говоримо про... Тобто в медіа потрапляє питання лише фінансування, лише ось ця фінансова складова. Це лише один шматочок реформи нашої, яка є у всіх на слуху, але я переконаний, вона не є важливішою. А що на вашу думку? Найважливіше залишилося дуже-дуже непомітним. Незалежно від того, скільки грошей лікар отримує, незалежно від того, як фінансується лікарня, результат лікування буде залежати від компетенції і мотивації лікаря. Якщо лікар хоче, тобто старається, читає, він підвищує свою кваліфікацію, він надаватиме допомогу вам краще. Ми ж не можемо порівняти французького і британського лікаря. Система зарплатні, тобто нарахування зарплатні в лікарнях, от вона є принципово різною у Франції, в Великобританії. Але якість надання допомоги приблизно однакова. Тому що лікар компетентний. Тому що лікар мотивований. І ось паралельно з роботою над зміною системи фінансування, яка, безперечно, є мотиваційним, в тому числі, чинником, яка над всі про це говорять, лікарям стає цікавіше працювати з сімейними лікарями, тобто вже з'являється світло в кінці тунелю. Але ми працювали над зміною якості надання допомоги. І тут ми заговорили про доказову медицину і отримали колосальний спротив. Ми заговорили про медичну освіту і отримали фантастичний спротив. Ми заговорили про безперервний професійний розвиток і отримали колосальний спротив. Але саме ці речі, власне, стандарт, як лікувати, це доказова медицина, і це медична освіта, це відбір людей, перепідготовка, підвищення кваліфікації, ось ці речі, від них результат вашого лікування залежить незмірно більше, аніж від способу, яким чином гроші потрапляють від вас до лікаря. І ось ці зміни, я ними відверто пишаюся, вони мені страшенно подобаються, принаймні те, що ці кроки були зроблені. І який би там зараз не був спротив, який би не був відкат назад, я відверто пишаюся, власне, тим, що ми заговорили про доказову медицину, тим, що ми не побоялися і таки торкнулися і щось змінили в медичній освіті, і тим, що ми змінили систему безперервного професійного розвитку. Це мій любимий шматочок інтерв'ю. Тут як в писанні і в святому, тут не можна нічого ні додати, ні відняти, і взагалі краще не чіпати. Відразу в березні Верховна Рада прийняла закон, мені здається, відверто лобійський закон,
який змушував міністерство написати протокол лікування по коронавірусній хворобі. Міністерство зробило це жахливо, і тому коронавірус лікується за міністерським протоколом. Так. Спасибі Верховній Раді і спасибі міністерству. Є кілька комунікаційних пасток. Коронавірус – це інфекція, але допомагає пацієнту анестезіолог. Коронавірус – це епідемія, але поширення епідемії жодним чином не пов'язане з набором на спеціальність епідеміологія в університетах. Бо пацієнти потребують інфекційний контроль в лікарні, має бути дотриманий. Ну, мені просто говорити, розумієте, це зараз ми з вами зібралися в клініці «Оберіг». Та? Клініка «Оберіг» збудована таким чином, що... Ну, треба вам новий корпус показати. Я такого ніде в світі не бачив. Таких архітектурних і технічних засобів боротьби з інфекцією. Треба дотримуватися такого високого стандарту інфекційного контролю, запобігання інфекціями, незалежно від того, є епідемія чи немає. В лікарні має бути чисто, і лікарня має бути тим осередком, де пацієнт не розповсюджує інфекцію назовні. Я зараз дуже революційну річ кажу, але в цій клініці можна. Бо насправді Радянський Союз як робив? Отут оцей сарай – це хірургія, а ось тут інфекційне відділення, так тут окремі входи в палати до кожного пацієнта. Щоб же ж в одній палаті не лежало троє, і інфекція від одного не передалася сусіду. Так? Так ось тут в клініці кожна палата, по суті, вона дозволяє зробити так, що ні лікари медсестра не заразяться, ні сусіди по палатах. І лікарні повинні бути ось такими. І це нормальна робота нормальної лікарні. В Радянському Союзі це було чуть-чуть іначе. І ми зараз потрапляємо в цю комунікаційну хибу. Це пастка, я не бачу з неї комунікаційного виходу. Люди, всі лікарні повинні бути збудованими і працювати так, нібито вони є інфекційними. Коли племена африканські бачили літак, який викидає їм їжу під час голоду, коли з'являвся потім голод, вони будували, що було поруч, модель літака, і там йому молилися, щоб він знову прилетів і знову їм викинув їжу. Ну, абсолютно не розуміючи, як це працює. І от санепідстанція – це карго-культ і чергова пастка, якась така дивна, когнітивна. Саме існування санепідслужби, неефективна робота цієї системи призвела до епідемії мультирезистентного туберкульозу. Нічого ця СЕС не зробила. А саме існування санепідслужби призвело до того, що ми в 16-му році отримали практично епідемію кору, чи в 17-му, практично епідемію спалах, значимий спалах кору і велику кількість загиблих, померлих людей від кору. А чому, власне, тобто попри існування, давайте так, попри існування санепідслужби, ми в 20-ці країн, де є значно поширений мультирезистентний туберкульоз, в країн світу. Ми є в топі. І санепідслужба була неспроможна абсолютно. Станом на, щоб не збрехати, 16-й рік, щоб не збрехати, відсоток вакцинування від кору становив близько 50 в популяції. Лише кожен другий був вакцинований. Це катастрофа світового масштабу. І санепідслужба, власне, попри її існування, ми все одно отримали епідемію кору. З нашим приходом з'явилася епідемія. Тому казати, що санепідслужба є ефективною, ні, це не так.
Ми розуміємо, тобто це ну, абсолютно одне до іншого не має ніякого відношення. Епідеміологія як наука, епідеміологія як спеціальність дуже потрібні. Громадське здоров'я, центри громадського здоров'я, public health, потрібні для аналізу інформації, для участі, тобто в прийнятті рішення і на рівні місцевому, і на рівні державному. Епідеміолог як лікар потрібен. Фахівець з громадського здоров'я, він може бути і без медичної освіти, він потрібен з тією ж метою. Епідеміологія є не лише інфекційних, є епідеміологія неінфекційних хвороб. І це взагалі це принципово інша модель роботи галузі. Там, де є центри громадського здоров'я, де є фахівці з громадського здоров'я, де є, безперечно, епідеміологи. От, санітарно-епідеміологічна служба як така виявила свою некомпетентність, неефективність на рівні держави. І були виявлені значні корупційні зловживання. Тому ліквідована корупційна і неефективна служба. Замість цього створені центри громадського здоров'я, створена спеціальність, власне, нова галузь – це public health, це громадське здоров'я, яке виконує ті самі функції. Міф про ефективність санепідслужби, він є дуже поширений, але передусім через її назву. Дуже важлива річ, яку я не хотів би, щоб вона випадала. В санепідслужбах є винятково кваліфіковані працівники. В санепідслужбах є справжні трудяжки. Лабораторії, які раніше належали до санепідслужби, роблять і робили колосальну роботу, як лабораторії. Колосальну, непомітну, невдячну, і про них ніколи не знали, не говорили. Це дуже важливий момент. Але це не значить, що компетентні люди повинні працювати в неефективній, корумпованій структурі. І ми бачимо лікарів-інфекціоністів, епідеміологів, лікарів-лаборантів в лабораторних центрах, в центрах громадського здоров'я, в Держпродспоживслужбі, там десь ще. Нас дуже важко підняти на боротьбу, тобто нас дуже важко спонукати, захоплювати щось нове. Але своє ми не віддамо ніколи. Тоді, коли кардіологи отримали ангіограф, отримали стенти і витратні матеріали, вони цього вже ніколи не віддадуть. Спрощено, ми мали ситуацію де-факто монополії Інституту серця, там, чи Центру серця, що воно там таке. Центр серця мав кілька філій. І працював 1/7 всіх закупівель серцево-судинних і йшла сюди. 1/7 всього бюджету закупівель. Ми мали справу з монополією. Тут виконувалось там більше тисячі стентувань на рік, там тисячу з чимось. Прекрасні показники, прекрасне забезпечення, прекрасне фінансування. Є центр серця і його філії. Ми зараз говоримо не про корупцію, там, про крадіжки, про закупівлі, ми зараз говоримо про систему. Стенти і витратні матеріали розподілялися по там, всій, залежно від там, капітації чи чогось такого, розподілялися рівномірно по всіх областях. Потрапляють стенти в Сумську область. Приходить пацієнт в Суми з стенокардією чи з інфарктом. І каже, о, мені треба стент. А йому в Сумах і кажуть, а у нас нема ангіографа. А це тобі треба в Інститут серця. Він бере стент і їде в Інститут серця. Інфаркт міокарду – це така штука, яка трапляється вже зараз і потребує негайної допомоги. В Сумах не було ангіографа взагалі, а з'явився державний. В Чернівцях не було ангіографа взагалі,
а з'явився. В Вінниці був, але вони так добре працювали, так інтенсивно, от вони не могли всім надати допомогу. У них прекрасна система, але їм не вистачало. В Черкасах їм не вистачало, їм треба і в Умані, щоб було, і Черкаси треба було посилити. Система розподілу стентів – це найцікавіший насправді наказ міністерства. При нас стенти тепер розподілялися не всім порівну. А хто більше працює, тому більше і дається. І якщо Вінниця робить 1000 стентувань, а вони роблять 1000 стентувань, то сюди йде 1000 стентів. А якщо Суми роблять 100 стентувань, то сюди йде 100 стентувань. Власне, навіщо ж, як ми можемо прирівняти там Житомирську область і Вінницьку, вони там подібні, там, наприклад, і сказати вам, от на тут їхня потужність, там лише 100 стентувань на рік, а тут 1000. Якщо ми дамо по 550 і сюди, то подивіться, тут залишиться 450 невикористаних, а тут 450 бракуватиме, 450 людей не отримають. Наша система розподілу, де їх ставлять, хай туди і йдуть, хай рятують людей. Що отут думають з приводу такої системи, коли тепер цієї монополії немає? І тепер на сьогодні, де б ви не були, за винятком окремих районів Сумської, Чернігівської області, де б ви не були в країні, найближчий ангіограф від вас знаходиться в межах двогодинного доїзду. На сьогодні 5 областей досягли, це з приводу того, як це працює, на сьогодні вже в 5 областях рівень забезпечення стентуванням при гострому інфаркті досяг європейського. Так про цю реформу пише New York Times. Хай блогер, хай колонка, але це дуже цікавий, тобто кейс, де країна вирішила там страшну корупційну схему, страшну, негуманну, принизливу. Це жахливо, що, як воно насправді. Це ми зараз говоримо просто про от, красиві картинки. Ми не говоримо про конкретні історії. Але це красиве рішення, тобто системне рішення питання корупції. І так, звичайно, зараз ці ангіографи працюють. Чи може так статися, що десь якийсь лікар попросить собі трошки в кишеню? Або не трошки? Може так статися. І не може так статися, що пацієнт з інфарктом потребує екстреного стентування, а немає ангіографа чи стента. Сьогодні це є в усій країні. І ми цим відверто пишаємося. Що би там не казали наші недруги. Ми не встигли змінити систему медичної освіти. Переломний момент не наступив. Ми впровадили 150 балів на вступ. Ми впровадили, ми очистили і оздоровили систему оцінювання вже на випуску. Написана там стратегія розвитку медичної освіти. Ми зробили дуже хороші речі в безперервному професійному розвитку, от, в післядипломній освіті. Але переломний момент не настав з різних причин. От, як я вже казав, якість лікування залежить від освіти, від мотивації кожного лікаря. І тому ми не встигли впровадити так званий американський іспит, насправді міжнародний іспит з основ медицини. Він був впроваджений, а потім скасований. Єдиний державний кваліфікаційний іспит, елементом якого був міжнародний іспит з основ медицини, скасований і де-факто він його немає, скасований цим урядом. От, нам його, були об'єктивні причини, чого цього не сталося, півроку нам це блокував особисто віце-прем'єр-міністр. Вітання Кубів Степану Івановичу. От, дуже жорстко, дуже ми боролися до останнього. І лише завдяки прем'єру, тобто ми змогли цей іспит, бодай в тестовому режимі, двічі цей іспит провести. В березні і влітку. Це було дуже складно, але в
саме цей би тест, впровадження цього тесту, міжнародного іспиту з основи медицини, от постійне, як частина державної атестації, як частина єдиного державного кваліфікаційного іспиту, воно би змінило обличчя медицини докорінно. Дураки перестали би отримувати дипломи. Диплом лікаря означав би принаймні компетенції. Поки ми були, ми це впровадили, зараз про це навіть мова не йде. При тому, що американські партнери готові співпрацювати далі, вони готові підтримувати країну, готові працювати. От, зараз мова не йдеться. От, рівень освіти є дуже слабкий, на превеликий жаль. От, і способів, яким чином врятувати пацієнта від некомпетентного лікаря, яким чином дати шлях в життя компетентному, толковому студенту, дати йому дорогу. Тобто він склав іспит, він отримав цей диплом, він визнаний в тому числі американською там, чи міжнародною агенцією, його компетенції є визнані, він може рухатися далі. На сьогодні цього не сталося. Реформа інтернатури, написана повністю концепція, вона заблокована цим урядом. Міжнародний іспит з основ медицини, він був нами проведений влітку, але тепер він знову відкочений, він скасований. І безперервний професійний розвиток, на який ми закладали гроші в бюджет. І кожен лікар повинен був отримати гроші для того, щоб поїхати на навчання кудись, для того, щоб оплатити реєстраційний внесок, готель, переїзд. Це також було скасовано. Ось ці три речі, через які я дуже-дуже шкодую. От, там точки неповернення, ну, власне, вона, якби це продовжувалось, якби міжнародний іспит з основ медицини залишався, якби реформа інтернатури не була скасована, а реформа інтернатури значить, що на пальцях кращий студент отримує преференції при виборі спеціальності. Жоргатурієн, як співала Едіт Піаф. Я ні про що не шкодую. Накопичений і особистий, але передусім колективний досвід роботи з тяжкими пораненнями і роботи з великою кількістю поранених. Є дуже цікава романтична історія. Без жартів. В 11-му році я був на з'їзді хірургів травми, це не травматологів, це хірургів травми та невідкладної хірургії, здається, у Франкфурті. І там лікарка з Осло, Тіна Гардер, розповідала про те, як надавалося, про помилки надання допомоги потерпілим під час теракту Брейвіка. Коли вони мали вибух в центрі Осло і коли вони мали розстріл на острові Утоя. Я був вражений щирістю, відвертістю і ілюстраціями, і поясненнями. Тобто сесія чи доповідь називалася «Що пішло не так?». Я повернувся до 17-ї лікарні і розповів про це колегам. І ми без жартів разом з ентузіастами, з завідувачем відділенням, з ентузіастами-лікарями відпрацювали подібний сценарій самі для себе. А що якби... Так. А що якби Брейвік був в Києві? Ми працювали, ми дивилися, ми враховували помилки, про які говорила Тіна на цьому... Це була така дуже камерна зустріч тоді з Тіною. В 2012 році ми були включені, тобто ми були опорною лікарнею для Євро 2012, ми були готові до раптом, бо щось сталося на стадіоні. Але оцей колективний досвід і тренування, вони залишилися. В 2014 році це врятувало десятки життів. Наша готовність роботи клініки врятувала десятки життів, я не перебільшую. Індивідуальна майстерність хірургів тоді в операційній, це була одна складова.
Бо лікарі знали і вміли працювати накопичений досвід. Але лікарня як організм тоді спрацювала на 5 з плюсом, спрацювала бездоганно. От, в плані організації. Ми прийняли 18 числа 156 пацієнтів з пораненнями, 20-го 44 пацієнти з вогнепальними пораненнями. Формально у нас є 4 операційні столи. Ми одночасно робили 10 втручань. Ми зробили тоді, як колектив, я підкреслюю, як колектив ми зробили тоді неможливе. І жоден пацієнт у нас не помер через відсутність рук або через відсутність там, операційної столу, там, асистенту, чогось іще. Наші сили внутрішні були розподілені таким чином, що ми врятували всіх, кого можна було медично врятувати. Ми пройшли без втрат. В травні я поїхав до Франкфурту і позачергово, без жодних надсилань, тобто я лише просто написав листа організаторам конференції, сказав, що я можу вам щось розповісти. Звичайно, що трибуна була наша. Да, трибуна була наша, досвід був наш, і я там знову зустрів Тіну Гардер. І я їй подякував, власне, я їй показав ці результати, показав ці слайди, показав наші, тобто наші цифри, кількість поранених, яким чином її лекції, її повідомлення, тобто про недоліки своєї роботи, яким чином вони були враховані у нас в клініці. І ось через там 3 роки чи через 4 роки, через 3 роки це врятувало майданівців.